Доброго вечора всім глядачам Центрального українського бюро новин і телеканалу «Вітер». Ми сьогодні спілкуємося з міським головою Олександрії Сергієм Кузьменко. Добрий вечір. Доброго вечора. З приводу річниці перебування на посаді, чи перемоги на виборах, скажімо так, 25 жовтня минулого року. От скажіть, будь ласка, як для вас пройшов цей рік? Ну, знаєте, час сприймається по-різному. От він пройшов довше, ніж зазвичай, швидше, чи так, як завжди? Саме головне, потрібно зрозуміти, якою емоцією потрібно цей час вимірювати. От якщо емоцію того, що говорити про вибори 25 жовтня минулого року, то я їх дуже гарно пам'ятаю, адже 26-го вже вранці Степан Кирилович зателефонував, привітав і говорить, що треба ж починати опалювальний сезон. Тому, власне, от робота, ще не вступивши на посаду, розпочалась з того, що потрібно організовувати опалювальний сезон. Одразу згрузив на вас цю відповідальність. Поділився, да. Ось. І говорить, що в нас вже багато невирішених проблем, і очевидно, що їх потрібно було вирішувати там на особистих знайомствах, домовленості. Ми його добре, гарно організували. І от я пам'ятаю, що вроді цього року і не було, вже знову займаємося тим самим. Тому що в тому році є різниця. Було тепло, і можна було після 25 жовтня займатися. Сьогодні ще 25-го, вроді тільки ось-ось-ось. Да. А ми вже говоримо про те, що досить прохолодно на дворі, потрібно починати цю ж саму роботу. І вона в цьому році не простіша, набагато складніша. Ми знаємо, скільки там політики в цьому питанні. Але ну, це робота, і ми її будемо робити. Тому з цього огляду дуже швидко. А якщо ми говоримо про рік і про багато проєктів, і про те, як вони реалізовуються, то здається, що це дуже повільно. Да? Тому що спочатку ти генеруєш ідею, потім там дизайнери, проєктанти щось намагаються це покласти на папір. Потім ми говоримо, що потрібно виконати проєктно-кошторисну документацію, а потім говорять про те, що треба ще провести тендер, а потім тендер провели, треба ще якийсь час на підписання. Тобто це ціле життя. І ти, умовно кажучи, півроку сидиш, чекаєш, коли ж те, що ти вже в голові там побудував, да, воно нарешті буде в місті реалізовуватися. І це дуже довго, дуже повільно. І зрозуміло, що це перший рік, тому що в нас не було на полиці, умовно кажучи, там, знаєте, напрацьованих проєктів, які можна було там розпорядженням запустити в життя. Тому ми дійсно трошки потопталися на місці. Якщо навести там пару прикладів, да, то там, ну, театр. Ви пам'ятаєте, що я обіцяв, що театр запрацює в Олександрії. Він запрацював, я там пишаюся. Але чи закінчили ми будівництво? Ну, можна сьогодні піти на вулицю, подивитися, що там будівельники ще останні роблять там, скажімо такі, свої маски. Да? Чому це так відбувається? Вроді і гроші мали, да? Ми їх там навесні виділили, проголосували, все гаразд. Але така процедура. Тому зрозуміло, що добре, що вже працює, але ще треба трошечки зачекати, коли буде там, власне, уже повністю реалізований цей проєкт. І ще один приклад, той же самий парк Шевченка, в якому я там кожного дня, мабуть, мене люди зустрічають, тому що ну, я в своїй голові там вже давно все нафантазував, да? Я там вже бачу, як це буде виглядати, вже бачу, як там музика під фонтан грає, я вже навіть бачив, як ці дитячі майданчики, на яких діти там бавляться, да? Навіть кав'ярню вже бачив в нашому парку Шевченка. Але дизайнери говорять, що треба ще порадитися, щоб воно входило в концепцію, щоб все там було так, як треба. Потім інженера ще починають розповідати, що ви знаєте, не спішіть, тому що там є ґрунтові води. А потім будівельники починають будувати і ще щось розповідають. Нервів забирає багато, але ми рухаємося. І в цьому випадку рік був дуже довгий. Тому іще раз хочу наголосити на тому, що під різні емоції час біжить по-різному. Добре, а сам Сергій Кузьменко за цей рік змінився чи залишився таким самим? Ну, мабуть, вам видніше, чи і збоку видніше. Власне, я вам хочу сказати, що дуже відповідальна робота. І якщо раніше, умовно кажучи, там проїжджаючи містом Олександрії, бачачи десь якийсь там безлад чи якийсь непорядок, ти там проявляєш емоцію, що Боже, що відбувається, як це так можна, і де начальство? Ось. А сьогодні, коли ти проїжджаєш містом і бачиш, умовно кажучи, там
зайвий бур'ян або яму на дорозі, для мене це особистий виклик. Ну, відверто вам скажу, що особистий виклик. І я дуже так звик до того, щоб було все досить в порядку, да? Ось. І мені не подобається, коли, умовно кажучи, якісь речі не робляться так, як би мені хотілося. Мабуть, на це потрібно час, на це потрібно трошечки попрацювати більше з людьми, для того, щоб вони мене краще розуміли, і їх краще розумів. Да? Але я переконаний, що ми справимося із цими там, маленькими викликами для мене. Тому що ну, там, працювати народним депутатом – це одна робота. Да? Ти там приймаєш дуже важливі рішення і роками чекаємо їх втілення в життя. Працювати губернатором – да, це також відповідально, це велика робота і це великий масштаб. Але ти відповідаєш за масштаб, а не за, як я вже сказав, там, кожну бур'янину чи кожну ямку в нашому місті. Тому для мене це відповідальність. І, мабуть, можу сказати так, що точно голова стала світліша, а сплю трошки гірше. Тоді до справи. По-перше, про рейтинги соціологічної групи «Рейтинг», яка опублікувала результати на минулому тижні. Скажіть чесно, от чого ви очікували? Ви ж знали, що вони проводяться, ці рейтинги, на річниці місцевих виборів. Ми вже всі знаємо, всі бачили, все оптимістично, дуже класно. Рейтинги ростуть, і ваші проєкти знають, і люди задоволені. А от тоді, до того, чого ви очікували? Чесно? Так. Ну, переживав. Зрозуміло, що переживав, хвилювався. Скажу, чого, на мій погляд, зробили малувато. Я перед цим говорив про те, що це не бистрі справи. І особисто я хотів більшого. Я хочу більшого, я хочу швидше. І коли я, як і ви, побачили ці результати, мені було надзвичайно приємно за те, що олександрійці розуміють, про те, що Кузьменко – це не чарівник, про те, що Кузьменкові треба певний час для того, щоб реалізувати ті проекти. І моїй команді потрібний час. І тому мені надзвичайно приємно, що і люди розуміють, і люди довіряють. А довіра – це відповідальність, і зрозуміло, що ще більше відповідальності. Ще більше відповідальності, і люди бачать, що ми хочемо там не просто щось покращити, да? Як звикли говорити політики. Ми говоримо про там, важливі речі, системні речі, конкретні речі, які ми в місті реалізовуємо, і люди довіряють, вони бачать, що ми це робимо, і ми будемо ще із більшим завзяттям реалізовувати ті проекти, які запланували. Я бачив кілька разів, до вас дуже часто підходять люди в місті, особливо в парку. От хоч одна людина щось погане сказала колись? Ні, не говорили. Не говорили, і це класно. Да, дуже багато людей, ну так відверто скажу, дуже багато людей підходять і говорять, що молодець або дякуємо. Я класично відповідаю, гарного відпочинку, насолоджуйтеся, це для вас. Ну от я просто глядачам скажу, що скільки ми не зустрічалися в Олександрії, то ви як голівудська зірка зразу потрапляєте під бомбардування людей, вони вас забирають, зразу йдуть фоткатися, задавати мільйони питань. Тому я і питаю, чи було щось погане? Бо якщо все тільки плюсове, то це ж кайф насправді. Згадаємо минулий рік. Я пам'ятаю, що не тільки ви, а багато громадських діячів, активістів олександрійських, багато просто громадян, особливо в соцмережах, казали, що щось не так з міською владою, там якісь зловживання, були незадоволені. А потім ви казали, що ваша влада і ваша команда йде з під лозунгом не місто для нас, а ми для міста. Потім ви анонсували, що буде аудит або перевірка, або навіть ревізія діяльності минулої міської ради. І потім навіть казали, що вона вже розпочалася. На якому етапі зараз ця робота? Що, може, щось ми вже знаємо? Може, є що розказати? Підтверджую, що всі про це говорили. І хочу нагадати, що я всім відповідав, що не можна безпідставно звинувачувати людей. І, власне, я, як міський голова, для того, щоб дати відповідь на всі ті запитання, які були, що мав зробити? Очевидно, провести аудит. От. Ми запросили державну аудиторську установу, да, яка зробила свою роботу,
До речі, вони цю роботу закінчили. Наскільки я поінформований, то доступ до всіх звітів, до всіх цифр, він сьогодні є в вільному доступі. Всі, кому цікаво подивитися ці цифри, там напрямки, висновки, можуть це зробити. І зробити для себе свої висновки і отримати свою відповідь. Це справа правоохоронних органів, прокуратури, поліції, судів, визнавати, хто винуватий чи хто не винуватий. Я можу тільки говорити там про речі, які там написані, да, і ссилатися на офіційні документи. В офіційних документах написано чорним по білому про те, що є неефективне використання там місцевих ресурсів. Ми говоримо про те, що там ті договори оренди, які заключалися, вони там не своєчасно реєструвалися і міський бюджет не отримував сплати, або занижені були процентні ставки і місто не доотримували. Але я там бачив цифру, яка за 3 роки, бо перевірка була з 17 по 21 рік, ми там бачимо, що бюджет міста Олександрії недоотримав 170 мільйонів гривень. Багато це, мало це. На мій погляд, це дуже великі кошти. Власне, коли ми говоримо, що цих коштів немає, значить, місто не розвивалося на ці 170 мільйонів. Вони не реалізували якісь проекти. Тому особисто я не хотів би використовувати цей фінансовий звіт там, в політичних чи власних інтересах. Я забув той період. Ось, ми пишемо свою історію. І для мене дуже важливо, що зробимо ми в своїй каденції. А те, що стосується, умовно кажучи, там ще якихось прикладів, можу їх навести. Ну, дуже багато там шуму або галасу, або емоцій навколо нашого там ринку міського, да? І його очільника. Ну, найбільш видне таке місце, да, і да. Людина така цікава, да? Ось. Ну, я хочу навести простий фінансовий приклад. За той же період, в цьому році, ми на цьому підприємстві комунальному зібрали на 4 мільйони гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. От мене запитання до всіх, що це? Хтось там розповість коронавірус, ще якісь історії. Да, скоріше за все, і в тому році, і в цьому році коронавірус. Але мені здається, що тут все-таки є якісь питання, да? Чому, умовно кажучи, сьогодні прийшла людина, і вона змогла зібрати там на 4 мільйони гривень більше, ніж було за такий же період в минулому році. Тому забуваємося. Ті органи, які повинні цим займатися, хай роблять свою роботу, контролюючи минулий період, чи нас контролюють, це їхня відповідальність. Да? Ми пишемо свою історію, ми рухаємося вперед. Ну, ви дуже дипломатична людина. Прямо дуже дипломатична. До речі, про кадрові питання. Да? Дійсно, там дуже багато шуму навколо центрального ринку і його очільника. І всі вам закидають, що ви неправильно його призначили. Там, і тоді закидали, бо було досить багато шуму. І зараз, і досі, бо там то один скандал, то інший. От ви не жалкуєте про це рішення? Ні, не жалкую. Я вважаю, що він на своєму місці. Я вважаю, що пан Кияшко виконує основну функцію. Всі олександрійці задоволені, як працює ринок. Ось там порядок. Я бачу, там відбуваються ремонти. Я вже сказав про фінансові результати, які це комунальне підприємство отримує. Да, людина непроста. Да, людина з характером. В якійсь мірі він, можливо, там нестандартно себе поводить. Да? Хтось його любить, хтось не сильно його любить. Це його справа. Да? Для мене основним показником є те, як підприємство працює, наскільки воно ефективне. Воно стало ефективніше, це факт. І люди, які там в більшій своїй масі працюють, вони бачать зміни. Кияшко, мабуть, не правий, але тільки в головах тих, які звикли жити за своїми ніким не писаними правилами. Да? Ну, для тих він, мабуть, там поганий. Або коли Кияшко ламає якісь схеми, які раніше працювали, да? Мабуть, для тих людей він також не дуже симпатичний, м'яко скажемо. Да? Тому все гаразд, я
задоволений цим кадровим рішенням. І, в принципі, я звик виправляти свої помилки. Якщо я бачу, що я допустив якусь помилку, я її виправляю. І причому не тільки свої помилки, я виправляю і помилки, умовно кажучи, тих людей, хто раніше когось призначив. Тому я б дуже радив би тим людям, які працюють в міській раді, отримують кошти з міського бюджету, да, і за яких міський голова відповідає, тому що мені люди довірили. Це не моє рішення, це рішення людей. Що потрібно прислухатися і поважати ті рішення, які ми ухвалюємо, і не перевіряти, який Кузьменко. А ви взагалі жорстка людина? От у ставленні до підлеглих, до команди, до співробітників? Чи навпаки? Мені здається, що я компромісна людина. І про це багато хто знає. Але я компромісний на етапі, коли іде домовленість або формується рішення. А на етапі, коли взяті зобов'язання чи ухвалене рішення, то я дуже-дуже сильно полюбляю, щоб це рішення виконувалося. І я б не радив би після того, як ми про щось домовилися, після того, як ми ухвалили рішення, починати знаходити можливість його не виконувати. Тому що в іншому випадку потрібно діяти за законодавством. Зараз в нашій країні все ділиться на зради і перемоги. На плюси і мінуси. Так у нас. От які найбільші, можливо, невдачі і які найбільші досягнення? Це два питання, тому з якого починаємо? Я не думаю, що це зради чи перемоги. В нас є в нашій команді доктрина. У нас немає проблем, у нас є тимчасово невирішені завдання. Ми цього правила дотримуємося. Ось, і зрозуміло, що є якісь питання, які виявилися складнішими, чим ми передбачали. Наприклад, ми були впевнені, що дуже легким проєктом є придбання комунального транспорту, автобусів. Ось, і ми ухвалили хороше рішення, ми знайшли фінансовий ресурс, ми вибудували фінансову модель, яку залучили державний банк. Ми заключили контракт і вважали, що придбали дуже хороші автобуси по якості і ціні. Тобто ми за невелику ціну хотіли отримати максимум якості. Але, на жаль, світ динамічний, і в декого із наших сусід-держав, в когось якісь проблеми в голові з'являються, в керівників, да, починаються проти них санкції, починаються виникати якісь економічні розірвані цепочки, і ми в ітогі отримуємо що? Те, що ми хотіли отримати автобуси в грудні місяці або в кінці року, а нам їх прийдеться чекати вже в наступному році. Да? Тобто ми очікуємо, що автобуси приїдуть в березні місяці, да, наступного року. Можливо, 3 місяці – це не є великою проблемою, але мені не подобається, що так відбулося. І ми повинні це сприймати як факт, як форс-мажор, те, що світ глобальний, але в глобальному світі є глобальні проблеми. І місто не може впливати на ці проблеми. Це ми говоримо про білоруські? Ми говоримо про білоруські автобуси, які ми придбали, які були дуже вигідні за ціни, які купує багато міст в нашій країні, які приїхали в Кропивницький, тому що вони контракт в минулому році заключили. А олександрійські автобуси не встигли приїхати, тому що проти Республіки Білорусь були прийняті певні санкції, які не дали можливість укомплектувати автобуси так, як ми тому замовляли. Тому зараз треба технічний час для вирішення цієї технічної політичної проблеми. Із легкого, простого проєкту ми отримали такий складний проєкт, який трошечки відтягується в реалізації в часі. От тимчасово невирішене завдання. Ось. Ми багато говорили, що в нас в місті з'явиться такий красивий сучасний двір. Ось, і ми його дуже багато часу витратили на те, щоб змоделювати, зробити дизайнерські розробки. Потім ми заказали проєктну-кошторисну документацію, і нарешті ми її отримали.
А тепер ми порахували, що якщо об'явити тендер, то будівництво ми зможемо почати, умовно кажучи, 1 грудня. Ну, мабуть, люди трошки б здивувалися, да, якби в місті Олександрії почалося будівництво найкрутішого двору, да, ось, 1 грудня. Да, тому ми намагаємося не давати приводів для того, щоб люди отримували, скажімо, посмішку не від там, де це потрібно отримати, а від роботи влади. Да? Тому ми, звісно, ухвалили рішення, ми відкладаємо цей проект на весну і будемо реалізовувати цей проект весною. А ті ресурси, які в нас були, ми із, я вважаю, великою користю використали на те, щоб витратити їх на вирішені завдання уже цього року. Тому якщо говорити там про успіхи, да, то очевидно, що я там задоволений тим, що нарешті в цьому році театр не тільки запрацює, а буде повністю, скажімо так, всі роботи 100% завершені. 100% буде завершено, в тому числі і буде реконструкція сцени, будуть установлені нові механізми. І ми цю роботу зробимо. Я принагідно хочу подякувати голові обласної адміністрації Марії Володимирівні. Вона підтримала, тому що декілька років наш театр чомусь обласна влада не підтримала, а саме зараз ми отримали таку підтримку, і з державного бюджету буде виділено додаткові кошти для того, щоб ми мали можливість в цьому році завершити всі роботи. Тому я вважаю, це успішний проект. Я знаю, що люди дуже не полюбляють, коли багато цифр, тому їх багато називати не буду, але все ж таки скажу. От до того бюджету, який ми отримали в грудні місяці, ми зуміли за ці там 9 місяців залучити додатково 180 мільйонів гривень. Це кошти з різних бюджетів, з державного бюджету, з обласного бюджету. Це наші власні кошти від перевиконання бюджету. 180 мільйонів ми отримали бюджет розвитку міста Олександрії в 2021 році. Це ті кошти, які дали можливість нам будувати дороги, дали можливість там капітально ремонтувати лікарні, купувати нове обладнання, реалізувати нові проекти, які ми почали реалізовувати. І це колосальна робота. Я хочу подякувати депутатам обласної ради від міста Олександрії, які підтримують мене, підтримують місто і активно, скажімо так, стоять на фінансовій сторожі нашого успіху. І зрозуміло, що це було і раніше, але бюджет розвитку в минулому році був 60 мільйонів. В цьому році це 180 мільйонів. Ну, втричі. Ось, якщо ми говоримо на будівництво там чи на капітальний ремонт доріг, то в тому році це було 10 мільйонів, в цьому році це 70 мільйонів. Якщо ми говоримо охорона здоров'я, то в минулому році це, умовно кажучи, там 25-26 мільйонів гривень. В цьому році у нас буде там близько 50 мільйонів гривень на охорону здоров'я. Мені здається, це хороші цифри, хороші показники. І, власне, не тільки цифрами вимірюється, а ще тим, які в нас є перспективи. Ну, мені здається, дуже гарна перспектива, що нарешті в місті Олександрії буде збудований там супермаркет, епіцентр. Да? Хтось може сказати, що до чого тут місцева влада, адже це інвестиційний проєкт епіцентру. Так, це інвестиційний проєкт епіцентру, і ми їм створюємо комфорт, створюємо сервіс для того, щоб вони цей проєкт реалізували найшвидше, тому що це додаткові доходи до нашого бюджету, і це нові послуги для олександрійців. Ну, і робочі місця. І робочі місця в тому числі. А чому ви про парк не говорите? Ну, ви ж вже казали сьогодні, що ви там кожен день. І я пам'ятаю, що дійсно ви кожен день там і багато про це пишеться. І, ну, напевно, це те, що вже можна от зараз побачити, подивитися. І фонтан дуже гарний, я навіть не знаю, де найближчий такий класний. Тому що не закінчив роботу. Тому що хотів швидше, тому що хотів більше. І тому що там ще дуже багато роботи. Тому мені подобається, що люди там хороші відгуки пишуть, говорять, що вони там задоволені від тієї вже невеликої зробленої роботи. Я хочу наголосити, що це невелика зроблена робота. Але я можу ще говорити про те, що це ще одна інвестиція. Вона приватна інвестиція. Да? Я хочу подякувати своїм партнерам,
з компанії «Агровіста» своїм друзям, які мою ініціативу по будівництву парку Шевченка підтримують. І підтримують не словом, а підтримують фінансово. В минулому році це було 10 мільйонів гривень, в цьому році це 20 мільйонів гривень. Приватна компанія витратила на те, щоб наше місто стало красивішим. Да, там ще дуже багато роботи, ми її будемо продовжувати. Я сподіваюся, що олександрійцям це буде подобатися. Чесно скажу, коли готувався до цього інтерв'ю, поговорив з кількома людьми, ну просто запитав, а що б ви запитали у Сергія Кузьменка? Причому люди не тільки олександрійці, у мене там багато знайомих в Кропивницькому, там з інших міст, але ну, ті, хто в матеріалі, журналісти і так далі. Просто про що б ви спитали у мера Сергія Кузьменка? І мене просто вразило, що ну, буквально одне і те ж питання, перше, яке вони казали, кажуть, запитай, на що воно йому потрібно? От я зараз просто мовлю оригінал, бо це я би так не сформулював, але це колективний розум, давайте вважати. На що воно все вам потрібно? На мій погляд, кожна людина хоче яскравих моментів в своєму житті. Надзвичайно важливо створити гарну родину, народити дітей, виховати їх, подбати, щоб вони були успішними. Приємно, коли ти маєш хороших друзів. Ось. Приємно, коли ти, умовно кажучи, там, маєш своє хобі, улюблену справу. Але мені здається, що чоловік має в своєму житті робити вчинки. Ось. І мені в своєму житті довелося бути причетним до хороших проєктів. Ну, наприклад, будівництво великої компанії «Агровіста», яка сьогодні є там великим платником податків, великим роботодавцем. Це така дуже гарна емоція в моєму житті. Да. Потім я працював головою обласної державної адміністрації, і, знаєте, мені надзвичайно приємно, що я був дотичний до того, щоб захищати свою країну, до того, щоб будувати там фортифікаційні споруди, для того, щоб допомогти нашим бійцям захистити нашу державу. Я вважаю дуже там класним проєктом, дуже відповідальним проєктом для всіх, хто живе на Кіровоградщині, це дитяча обласна лікарня. Вона дуже складно давалася, тому що в 15-16 роках не так багато було ресурсів, не так багато було можливостей, щоб реалізувати такий великий проєкт. Але ми це зробили, і я дякую всім, хто підтримував мене в реалізації цього проєкту. Сьогодні я мер. Я сьогодні мер міста Олександрії, і у нас в місті дуже багато хороших, красивих ініціатив. Пишаюся тим, що у нашому місті вже працює театр. Я дуже гордий за те, що у нас є супер-класний футбольний клуб «Олександрія». І це гордість нашого міста. Я впевнений в тому, що у нас з'явиться кінотеатр. Я впевнений в тому, що у нас з'явиться і ще багато цікавих проєктів, про які я не хотів би сьогодні говорити, але вони обов'язково будуть в нашому місті. І ці проєкти, вони обов'язково виконають свою функцію, головну функцію, щоб олександрійці хотіли залишатися в Олександрії, щоб молодь хотіла залишатися в Олександрії, щоб вони хотіли тут народжувати своїх дітей. І я дуже-дуже сильно хочу, щоб ми, олександрійці, пишалися своїм містом. Ну, я вам скажу, Сергій Анатолійович, ви місцевий патріотизм підняли, і це видно просто неозброєним оком, тому дай Бог. Коли прийдете до нас наступного разу? Обіцяю через рік. Це точно. Ось. Але ми дуже постараємося, щоб в Олександрії створити щось таке, щоб можна було раніше прийти до вас і похвалитися. Дякую вам за розмову. З нами сьогодні був міський голова Олександрії Сергій Кузьменко. Програму для вас вів Вадим Мурований. Всім дякую.